6:45. До вашої уваги перші факти вівторка. Доброго ранку. За добу у зоні АТО бойовики 64 рази обстріляли українські позиції. 5 наших військових поранено. На Приморському напрямку гатили з артилерії поблизу Водяного, а з гранатометів та БМП по Новотроїцькому. Наші опорні пункти біля Березового та Красногорівки атакували з кулеметів великих калібрів. На Донецькому напрямку під вогнем шахта Бутівка, Авдіївка, Опитне. Наші воїни неподалік Донецького Литовища розповідають, режим тиші окупанти використовують для укріплення своїх позицій. Мішочки підкидали там. Коли було, і бетономішалку підтягували. Бетонують собі? Ну, пытались, так. Да. Бувають, так, да, танчики катаються. Як часто? Ну, рази 3-4 в неділю слышно прокатується і у нас, і там далі. Глава держави Петро Порошенко зустрінеться із очільницею Нацбанку Валерією Гонтаревою, аби почути аргументацію відставки. Про це повідомила представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко. Якщо не вдасться домовитися, уже найближчими днями президентська фракція збереться на обговорення можливих кандидатур на посаду керівника НБУ. Нагадаю, напередодні Валерія Гонтарева заявила про відставку. За її словами, свою місію вона виконала, провела реформи і очистила фінансову систему від слабких банків. Хто може її замінити, наразі невідомо. В Італії сьогодні другий день зустрічі міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Україна – одна з важливих тем, заявила глава МЗС Канади Христя Фріланд. Та найбільше уваги приділять ситуації у Сирії. Захід не сумнівається, до хімічної атаки військ Асада проти мирного населення причетна Москва. Тож Кремлю готують ультиматум. Росія припиняє підтримку режиму Асада і виводить війська із Сирії в обмін. Матиме шанс повернутися до Великої Вісімки. Інакше проти неї запровадять додаткові санкції. Я вважаю, що своєю підтримкою хлопця, який отруїв власний народ, Володимир Путін труїть репутацію Росії. Тож ми хочемо дати держсекретареві США Рексу Тілерсону своєрідний мандат, аби він заявив росіянам: це ваш вибір – залишитися з тим хлопцем, тим тираном, чи працювати з нами, щоб знайти краще рішення. Держсекретар США Рекс Тілерсон сьогодні приїде з дводенним візитом до Москви. Зустрінеться, зокрема, з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Тим часом в адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа не виключають можливості нових ударів по силам Асада у Сирії. Про це заявив напередодні прес-секретар Білого Дому Шон Спайсер. У пенсійній реформі слід врахувати не тільки обов'язки перед МВФ, а й середню тривалість життя. У цьому впевнений народний депутат Олег Березюк. В ефірі програми «Свобода слова» він назвав компоненти вдалої реформи. Уряд має зняти оподаткування із пенсіонерів-працівників, а державі слід знати точну кількість пенсіонерів і стан пенсійного фонду. Це допоможе точно визначити його дефіцит. Народний обранець переконаний, пенсія 1200 гривень неприйнятна, хоча такі виплати дехто з українців отримує і донині. Нагадаємо, на вимогу МВФ Кабмін повинен до кінця квітня ухвалити пенсійну реформу. Тоді українці зможуть самостійно обирати вік та умови виходу на заслужений відпочинок. Більшість пенсіонерів вибирають між хлібом і ліками. Чому? Бо немає меншої пенсії, як 946 гривень в світі. І 1200 гривень середня пенсія. Так ось, сьогодні Кабмін має достатньо ресурсу, щоб без жодних проблем підняти ці мінімальні речі для того, щоб пенсіонери, особливо одинокі, не мали вибору між ліками чи хлібом. Парад цвітіння вишень пройшов у Вашингтоні. На головній вулиці американської столиці барабанщики та музиканти, а в небі величезні повітряні кулі із намальованими заквітченими вишнями. Подивитися на парад прийшли сотні людей. Фестиваль триватиме до 16 квітня. Очікують понад 1,5 мільйона туристів цими днями. Днями в Україні погода мінлива, сьогодні хмарно, подекуди грози, на заході 13-14 тепла і зливи. На півдні опадів не прогнозують, проте мінлива хмарність до 16-18. У східних регіонах сухо, на півночі можливі опади, навіть грози, але тепло до 18 градусів. У Києві ймовірний дощ, тож прихопіть із собою парасольку. Ну а зараз дивіться ранок у великому місті. Якщо політик, то зрадник. Чому українці не довіряють законотворцям? Відповідь на це питання шукав Павло Казарін, ведучий програми. Не перемикайте, а наступні факти вже о 7:15.